Щороку 3 грудня в світі відзначають День людей з інвалідністю. Хто в силу різних обставин має обмежені фізичні можливості. У Славутичі вже багато років працює центр «Благодар», працівники якого щоденно стикаються зі всіма труднощами та особливостями тих, хто потребує їх уваги. Попри непрості будні, у центрі завжди панує тепла, домашня, сімейна атмосфера, куди завжди приємно завітати і де завжди раді гостям. За вже гарною традицією колектив кіноконцертного комплексу підготував свій творчий подарунок – казкову виставу, у якій добро обов'язково перемагає зло. Те саме добро, яким пронизаний центр «Благодар» та серця тих, хто тут працює і його відвідує. Як зауважила директорка центру Ганна Лученко, для них це свято. І приємно, що розпочалося воно ще з понеділка. Увесь тиждень вихованці та колектив «Благодар» приймає у себе гостей, які зігрівають та підтримують теплим словом і приємними сюрпризами. До привітань долучилися відділ культури, депутатський корпус, працівники соціальних служб, благодійних організацій та багатьох інших структур. Толерантність, милосердя, увага – є те, чого найбільше потребують ті, про кого це свято. Можливо, привід до нього і сумний, проте цей день дає змогу звернути увагу на тих, хто живе поруч з нами, живе своїм непростим життям, щодня долає перешкоди, робить зусилля над собою і, незважаючи ні на що, радіє простим речам. Саме цю істину повинен зрозуміти кожен з нас. Цей день, зупинившись на мить, ми маємо усвідомити, що щастя, коли ти ходиш, дихаєш, пересуваєшся, спілкуєшся і робиш це просто і легко. І не менш важливо усвідомити, що поруч є ті, для кого кожен рух і кожне слово – це про випробування. Тож наш обов'язок – бути толерантними, дружніми до них, допомогти, потурбуватись, потоваришувати і створити комфортний, безбар'єрний простір, аби зробити їх життя легшим і кращим.